вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 6 червня, субота. І спочатку коротко основні теми випуску. Молоде поповнення в лавах Збройних сил України. На вірність українському народу присягнули 40 нацгвардійців. Сьогодні був дуже важливий день в моєму житті. Я дав клятву українському народу, українській нації. Я звичайний хлопець, який бажає з зброєю в руках захищати свою батьківщину. Новини з полів. На Миколаївщині завершується сівба ярових культур. Наші найкращі. З перемогою на престижному міжнародному конкурсі у Німеччині повернувся Народний жіночий академічний хор імені Світлани Фоміних. У щастя немає породи. Виставка песиків в парку Петровського. Президент Петро Порошенко з нагоди професійного свята нагородив журналістів за висвітлення подій на тимчасово окупованій території в Криму та на Донбасі орденом «За заслуги». Про це інформує прес-служба глави держави. Далі цитую: «Цього року ми прийняли рішення нагородити журналістів орденом «За заслуги». І я просив би кожного з вас сприймати цю нагороду як бойову відзнаку за справи, які ви зробили, яку ви здобули, захищаючи батьківщину», – зазначив президент. При цьому він зауважив, що два роки тому ніхто уявити не міг, що в мирній Україні стане актуальною професія воєнного кореспондента. Порошенко наголосив, що журналісти не є військовими, але, як і солдати, щодня ризикують життям на передовій, що, на його думку, є також подвигом. І до Дня журналіста в Миколаївській школі номер 7 презентували відреставрований пам'ятник нашим колегам, які поклали своє життя за батьківщину. У 7-й школі раніше був гурток юнкорів. Діти за гроші, що виручили від збирання макулатури, поставили пам'ятний знак загиблим журналістам. Пройшли роки, і пам'ятник потребував реставрації. Саме про це спочатку заговорили місцеві журналісти у соцмережах і вже почали збирати кошти. Наші колеги з Миколаєва, журналісти, предлагали, видвигали ідею по поводу ремонту пам'ятника, хоча б реставрації. Дві тижні тому я підняла цей питання, призвала журналістів скинутися. Ми посчитали, приблизно сума буде около 6 тисяч гривень. Ми хотіли обложити пліткою просто і замінити табличку. Ну, городська голова побачила це об'явлення, виявляється, він читає соцсети. І швидко вирішила цей питання. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров, який підтримав ініціативу та допоміг відреставрувати пам'ятний знак, вшанував пам'ять загиблих журналістів. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков також долучився до покладання квітів загиблим журналістам. Своїх колег майстри пера згадали хвилиною мовчання. А також згадували різноманітні історії, наприклад, найстарішого миколаївського журналіста Бориса Арова про колегу, що загинув без зброї в руках. Отсюда уходил Борис Аров со своим другом, фотокорреспондентом этой же газеты. Они уже уходили на фронт. Они уходили пешком. Из Николаева уже не ходили никакие транспорты эвакуационные. Все давно было закончено. А этот дедушка со своей супругой, они остались, потому что сил пешком у него идти не было. А уехать вовремя на автомобилях, вывозить вместе, он уже не успел. И он остался в этой газете, после того, как Аров со своим другом уничтожили радио, там же у них стояло радио, по которой они снимали известия и, соответственно, печатали в газету. Они уничтожили всю технику, чтобы она не досталась фашистам, и ушли. Дедушка закрыл за ними двери и остался там. Людину, яка охороняла приміщення газети, через місяць німці розстріляли. І це не єдина пізнавальна історія. Такі моменти зайвий раз доводять, що варто пам'ятати не тільки загиблих журналістів, а й людей різних спеціальностей, без яких наша професія не була б затребувана. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Поповнення в лавах Національної гвардії України в Миколаєві урочисто на вірність українському народові сьогодні присягнули 40 новобранців. Хлопці віком від 20 до 25 років. Військовій справі вони навчатимуться найближчі півтора роки. На плацу військової частини сьогодні, як ніколи велелюдно, підтримати новобранців приїхали рідні та друзі. Особливо хвилюються батьки. Віднині їхні сини – справжні солдати Національної гвардії України. Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, охороняти українську, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Мати призовника Оксана Євченко з натовпу виглядає свого сина. Впізнала не відразу. Каже, військова форма пасує та бажає вдалої служби. Як мати, я вірю, що наша армія змінюється, як змінюється і вся держава. І я кажу чесно, що я з легким серцем відпустила свого сина до лав Національної гвардії.
Новоспечений нацгвардієць Володимир ділиться першими враженнями від армійського життя. Вже знайшов товаришів по службі та готовий до військового вишколу. Сьогодні був дуже важливий день в моєму житті. Я дав клятву українському народу, українській нації. Я звичайний хлопець, який бажає з зброєю в руках захищати свою батьківщину. Солдати строкової служби вже пройшли початкову військову підготовку. За тиждень – бойове злагодження на полігоні. Досвідчені офіцери навчатимуть молоде поповнення армійським навичкам. Після тренувань вояки виконуватимуть завдання з охорони громадського порядку та конвоювання засуджених в місті Миколаєві. Особовий склад службовців строкової служби, які призвані для несення служби Національну гвардію, до зони проведення терористичної операції не залучається. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вітчизняні аграрії цими днями завершують сівбу ярових культур. Як пересвідчився наш кореспондент в дослідному господарстві «Агрономія», що в Арбузинському районі сподіваються на добрий врожай. Рік тому, після тривалої перерви, на посаду директора агрономії повернувся Сергій Чмир. Каже, господарство за останні роки ледь не розтягнули. За минулий рік ми придбали 3 нових трактора, придбали нові сівалки, кейс, які сіють по технології ноутіл. Доволі передова технологія – це технологія мінімального обробітку землі. І вона дуже себе оправдовує у нас на півдні України. Минулий рік для агрономії, як і для багатьох інших господарств, був дуже складним. Дуже довга була посуха осіння, і ми дуже і дуже ризикували, як і багато аграріїв на Миколаївщині. Ми посіяли 2000 гектарів в суху землю озимої пшениці та озимої ячменю, але наш риск на всі 100% справдився. Ми зараз маємо ось чудова стоїть пшениця, просто чудова пшениця. Сходи отримали наприкінці осені. Навесні добре підкормили. Це пшениця з сорту «Наталка». Торік її збирали до 50 центнерів з гектара, хоча за сприятливих погодних умов може бути вдвічі більше. Безпосередньо у день зйомки завершували сівбу соняшника. Семена хороші. Спеціально під гербіцид «Євролайтінг», той, який вбиває всі сорні рослини. Урожайність очікуємо до 30 центнерів. Хоча вже сроки уходять, є влага. Було в маї місяці 43 мм осадків. Якраз нам дозволило повністю закінчити посів підсолнечника. В колективі близько 200 працівників. Загалом господарство 4600 гектарів орної землі. Вирощують зернові та олійні, овочі та кормові культури для власної худоби. Докладніше – у вівторок о 20:00 в програмі «Південні лани». Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. 65 років цього літа мала відзначити відомий археолог, яка тривалий час керувала Львівською експедицією, Валентина Крапівіна. Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї презентували її останню монографію. Мама Валя. Так називали її учасники Львівської експедиції. Незалежно від того, студент це чи маститий вчений. Вона завжди підтримувала, давала цінні поради. Валентина Володимирівна научила нас работать. Вот своей энергией, своей любви к археологии, она эту любовь нам привила, как вот прививают биологи. Вот эту вот любовь и умение работать, методологические вопросы и в первую очередь, конечно, человеческое отношение. Головною справою життя Валентини Крапівіної стала Ольвія. Більше 40 років віддала їй археолог. Серед багатьох археологічних пам'яток обрала це давнє городище. Багато років очолювала Львівську експедицію, боролася з чорними археологами. Саме завдяки її зусиллям ця пам'ятка набула статус національної. Чоловік Валентини Володимирівни згадує, як вона цього добивалась. Она добилась, господин Кинах подписал указ правительства о создании историко-археологического заповедника. И самое главное, она выбила финансирование, бюджетное финансирование на охрану Ольви. Это и Березани, да, и Березани. Это
Я считаю, що і вона вважала, що це саме головна ціль її життя. На жаль, не все задумане встигла реалізувати Валентина Володимирівна. Так і залишилась недописаною докторська дисертація. Однак рукописи не зникли. Євген Крапівінь зробив усе, аби рукописи побачили світ у вигляді навчального посібника, що стане неоціненним для молодих археологів. Вийшов такий учебник, дуже полезний, як справочне здання, там велике кількість ілюстрацій. Причому дуже багато тих речей, які ніколи не були опубліковані. Ну і огромний список літератури для студентів, які цікавляться археологією, взагалі для людей, написано великолепним язиком. Презентація видання відбулася у Миколаєві в Краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми», експозицію якого знахідками з Ольвії поповнювала Валентина Крапівіна. Тут зібралися люди, які її добре знали, і для яких ця книга стала справжнім посланням від вчителя, друга і рідної людини. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, ТНМ. Сьогодні ж по всьому світу відзначають день народження Олександра Сергійовича Пушкіна. З Миколаєвом великого поета пов'язують неймовірні історії. Пам'ятник Пушкіну у Миколаєві стоїть не дарма. Олександр Сергійович навідував будинок Зонтагів у нашому місті в далекому 1823 році. Саме там він написав кращі строфи із першої глави Євгенія Онегіна «Присвячені жінкам». Російський поет заїжджав у будинок своїх друзів, що зараз знаходиться на розі вулиці Громадянської та Нікольської. Нині на цьому місці є меморіальна дошка Олександру Пушкіну. На місці цього дому був будинок, в якому жила Ганна Петрівна Зонтаг. Це племінниця Жуковського, вчителя Пушкіна. І Пушкін, звісно, до неї приїздив туди. І саме 21 травня він приїхав там і записав строки, це в рукописі, я знайшов в рукописі. І в рукописах портрет Грейга, якому він явився сюди, в музей Верещагіна. На той час друзі Пушкіна радили йому їхати, куди він хоче, а не куди направлять. Він поїхав до своїх друзів в Кам'янку. Декабристи там у нього були друзі, Давидові. Він туди поїхав через Миколаїв. Дійсно, заїхав в Миколаїв, зайшов, доклав Воронцову, що він у відрядженні тут і таке інше. Потім прийшов додому і почав писати листа. Як вам пишу, чого ж болі, що я можу ще сказати, тепер я знаю вашу долю. Письмо Тетяни приде мною, його свято берегу. І от ці строки всі написані в Миколаїві. Олександр Сергійович бував у нашому краї не один раз. Тричі навідувався у місто Корабелів таємно. Про дорожні пригоди на шляху до Миколаєва Пушкін писав у казці про царя Салтана. Там цариця б'ється в бочки у сказки. Це про неї. Що вона хвилюється, що вона не встигне туди. Уже другий, третій день нема нічого. Вони дійшли до острова Березані проти Очакова. І вона вже просить: давайте нас везти в Очаків, ми вже на перекладних доїдемо до Миколаєва. Так і сталося. Вони приїхали раніше, 1 жовтня сюди з Пушкіним, під дзвін колоколов, тому що 1 жовтня в Старому Стрілі – це покрова. І на ці покрова вони під дзвін колоколов їздять. То сказка – все правда. Історії перебування Пушкіна у Миколаєві не надто відомі широкому загалу. Однак існує книга нашого земляка Анатолія Золотухіна стосовно цієї теми, яку можна розвивати і досліджувати. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. З Німеччини до Миколаєва повернувся Народний жіночий академічний хор імені Світлани Фоміних Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Колектив здобув друге місце, ставши призером 14-го міжнародного конкурсу камерних хорових колективів, який проходив з 22 по 27 травня. 40 років тому колектив створила викладач училища культури Світлана Фоміних, яка незмінно керувала хором 35 років. Після її трагічної загибелі з 2010-го колектив очолює колишня учениця Світлани Григорівни Тетяна Островська. За це час ми не тільки встигли підтвердити статус одного з кращих хорових колективів України, ми встигли з'їздити в 2010 році на міжнародний конкурс «Ялта-Вікторія», де взяли гран-при. В 2011 році ми були в Луцьку на всеукраїнському конкурсі імені Лесі Українки, взяли перше місце і спецприз за сучасну музику. Хор багаторазовий лауреат престижних міжнародних всеукраїнських премій. Цього року в їх скарбничку додалося почесне друге місце в категорії жіночих камерних хорових колективів і спеціальний приз за краще автентичне звучання хору у творі Мушчеля «Чорний квадрат».
туда проводится жесткий отбор коллективов, потому что, в общем-то, это конкурс профессиональных коллективов. Вот, и отбирают туда далеко не всех. Вот в этом году только 15 хоров отобрали. Вот, и там, конечно, жесточайшая конкуренция. У конкурсі брали участь 15 професійних хорових колективів із Німеччини, Куби, Індонезії, України, Швеції, Південної Кореї, Росії, Америки, Естонії, Латвії, Угорщини. И чем мы там понравились организаторам? Тем, что мы использовали не только современную академическую музыку, но и использовали национальный колорит, национальную эклектику в сочетании с авангардом, современным академическим звучанием. И вот это их привело в восторг. И хотя организаторы конкурса брали на себя большинство витрат, без допомоги областной влади и меценатов, поездка до Німеччини так и залишалася б нездійсненною мрією. В первую очередь это была, конечно же, поддержка губернатора нашей области, Мерикова Дима Ивановича, Янишевской Оксаны, вот, и, конечно же, руководитель фонда имени Василя Капацина. Мы благодарны Николаю Васильевичу Капацину за тот вклад, который он внес в данное наше мероприятие. Окрім нагород и сертификатов, хор имени Светланы Фоміних отримав оригинальный дзвіночок, символ фестивалю. Этот приятный колокольчик – это символ города Мартабердорф, а также символ фестиваля в этом городе. Дело в том, что весь этот регион живет за счет молочного производства, и у них очень красивые, сладкие, как они называют, коровки и пушистыми ушами. Вот. И поэтому это как сувенир, как символ фестиваля вместе с дипломами нам вручали на этом мероприятии. Высокий уровень профессиональной мастерности, складність и вишуканість репертуару, оригинальность и самобутність звучання нашего хору вразили членов международного жюри и других участников. Коллектив отримав нові запрошення на участь у не менш престижних международных фестивалях. Тож наступна поїздка планується вже 2016 року. А поки хор готується у листопаді відсвяткувати 40-річний ювілей. Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в парку Петровського відбулася незвична виставка собак, які не мають родовідної. Але ж не в породі щастя. Зоозахисники організації «Фенікс» влаштували виставку песиків, котрі шукають улюблячу родину і готові свою любов подарувати новим господарям. У щастя немає породи. Таку назву отримала виставка собак, котрі певний час поневірялися вулицями нашого міста, не маючи ані господарів, ані притулку. Зоозахисники надали волохатим охоронцям тимчасовий дім, але організація не має змоги утримувати собак пожиттєво. Роботи членам «Феніксу» вистачає. Не всі городяни співчувають бездомним тваринам. Декому із цих собак доводилося у прямому сенсі рятувати життя. Это все собаки, которые подобраны на улицах города. У кого-то есть опекуны и кураторы, у некоторых нету. Кого-то попросили не возвращать вообще на место их обитания, кого-то ждут. Но, тем не менее, все ищут семью, все ищут дом. И очень мы надеемся, что сегодняшнее мероприятие хоть кому-то принесет, подарит семью. Із песиками певний час працювали кінологи, навчаючи їх основним командам. Тож нові господарі отримують вже вихованих собак. Сьогодні представлені собаки, які являються підопічними комунального підприємства «Центр защиты животных». Всі вони стерилізовані, привіті від бішенства, обработані від паразитів і пройшли первоначальний курс підготовки з кінологами. Організатори виставки зауважують, якщо навіть один пес у результаті акції отримає господарів і притулок, їх справа недаремна. І першим щасливчиком, який цього дня знайшов хазяйку і будинок, став пес на прізвисько Бакс. Я прийшла на цю виставку вибрати собі собаку. Собака буде жити во дворі, в частному домі. Добрий, приємний собака, приємний чоловік розповідав про собаку. Дуже з великою любов'ю. Під час виставки відвідувачі мали змогу не лише насолодитися компанією мохнатих вуханів, а й подивитися на роботу кінолога. Також зоозахисники організували фотосушку, розмістивши на світлинах собак, котрі теж шукають господарів, але поки з різних причин не мають змоги стати учасниками виставки. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи. Такими подіями запам'ятався цей день, субота, 6 червня. А я бажаю вам усього найкращого і до побачення.